Уявлення таке, що це якийсь ніби покинутий світ, відкритий для обраних людей, які дуже хочуть сюди попасти. Така зона для самотності, для пошуку себе. Те, що це тренд, навіть, мені здається, це неоднозначна історія, тому що з одної сторони, з одного боку, це ніби так велика трагедія, на якій зараз робляться гроші. З іншого боку, це круте місце, яке вже в нас є, так? І чому б його тоді не розповідати про нього, не показувати його з якоїсь іншої сторони, не робити з цього атракціон, а робити щось трошки більше, глибше, розказувати історію. Пойнт в тому, щоб не робити з цього попсу, так, знаєш, як просто возити сюди туристів, а робити щось трошки більше, ширше, глибше. Мабуть, головна тема – це ставитися з повагою до історії, яку ми маємо. І навіть не дивлячись на те, як там це трапилось, все одно поважати те місце, цю зону і не робити тут якийсь безлад і не робити з цього всього якийсь цирк, якусь показуху. Мої батьки у день, коли я народився дуже далеко від Києва, а мої батьки, коли мама була вагітна мною, здається, це так було, і вони тоді були в Києві, коли жахнув Чорнобиль. І мені мати розповідала, як вони йдуть по місту і не розуміють, чому так пусто. Треба проговорити, чому. І тому на нас також будуть дивитися різні літні люди, які мають відношення до Чорнобиля і думати, щоб чоловіки не зробили танці на кістях, у будь-якому разі. Бо це взагалі не про танці на кістях. Це ще одна форма того, як можна нагадати людям про те, що сталося, і як можна, в принципі, привернути увагу до цього місця якимсь не банальним способом. Тому різні культурні проекти це дуже класно можуть з цим справитись. Думаю, що однозначно люди, ті, які ходять зараз на вечірки, на яких я граю, їм це саме дуже інтересно. Навіть дивлячись по тому, що я запостив фотку в Інстаграм, і там вже мені написало більше 100 людей, вау. А що як на це говорить про те, що молодь та сама, яка ходить на вечірки, ходить в музеї, в мистецькі різні відвідує події, то їм це цікаво. Тому саме такі проекти, вони повинні бути і повинні масово розказувати людям, що в нас взагалі відбувається в країні. В принципі, по всьому тому, що відбувається не тільки в Києві, а взагалі в Україні. То я думаю, що так, ми десь на правильному шлясі. А коли ти готувався до сету, які в тебе були емоції? У мене, в принципі, така музика про відлюдькувати, в тому плані, що вона про пошуки себе, про самотність, про якісь глибинні вивчення себе, своєї сутності. Мені здалося, це дуже органічно вписується в історію Чорнобиля і, в принципі, в історію цієї трагедії. Так. Тому я думаю, що воно звучить десь на одній хвилі. Взагалі Чорнобиль, який у нього саунд? Мені здається, що це повинно бути ніби з пустотою, тобто щось на великій реверберації, щось дуже повільне, може навіть, знаєш, щось таке не деталізоване, розмите, не щось конкретне. Тобто, як на мене, у цьому повинно бути таке, наче відлуння саме того, що сталося, а не якийсь конкретний звук, який є зараз тут. Тому мені здається, що якийсь там ембієнтний трек, повільний, в'язкий, дуже підійшов до цього місця. Але і техно теж спрацювала. Бо це, в принципі, така музика темна, там навіть індустріальна трохи. Тут про такі покинуті місця, як, знаєш, як техно часто асоціюється з Детройтом, який зараз теж місто-привид. Те ж саме можна сказати і про Прип'ять, про Чорнобиль, це теж місто-привид, тому техно дуже підходить до цього.